Спасибо, Галя. Мы тебя услышали. Можешь быть свободна. Пока. Спасибо вам большое. Вокально взагалі ніяких претензій. Але чому вона була такою скутою? Такий запальний ритм вона мала б станцювати. Це єдине, що мені не сподобалось. Ну, я з тобою согласен абсолютно. Галечка, що ж ти стояла, як вкопана, я? У меня глаза танцевали. Ну хотя бы как-то приподвигать на там как-то телом. Мне кажется, что не удалась эта песня. Не удалась. I understand your concern, yes, and you're looking Я for розумію someone, тебе. Obviously with that extra X factor. You want somebody Людина з X-фактором це особлива людина. З родзинкою. Ну, ждали? Ку-ку. Ну що, Галина, говоріть. Все, сошло. Все.